Кандидат в президенти, лідер радикальної партії Олег Ляшко 18 лютого відвідав Житомирщину та зустрівся з виборцями селища Черняхів. На зустрічі політик разом зі своєю командою поспілкувався з присутніми та розповів, з чим цьогоріч йде на вибори. Лідер радикальної партії запевнив, що наразі наша країна потребує кардинальних змін та нових реформ. Серед головних планів кандидата в президенти – зміцнити економіку та побороти бідність. Я хочу дійти в максимально до кожного міста, до кожного райцентру, до кожного села, для того, щоб донести свою позицію, свою думку, своє слово разом із нашою командою. Сьогодні ми працюємо на Житомирщині, і Житомирщина – це чудова земля, яка, на жаль, як і більшість українців, живе сьогодні паном. Люди бідні, грошей немає, зарплати немає, роботи немає, медицини немає, нічого немає. Україна виснажена, люди, молодь втратили надію і їдуть кудись по закордону. От я йду в президенти для того, щоб вернути людям надію, а Україні вернути сили. Тому мій план дуже простий. Президент Ляшко – це відновлення справедливості, це повернення поваги до людини праці, це відновлення економіки, це робочі місця, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, відновлення державного контролю за цінами на ліки, на продукти харчування, за якістю продуктів і сильна економіка для того, щоб самі заробляли. Я переглянув всі міжнародні угоди, де забирають людей роботу і зарплату. Не дам торгувати сировиною, не дам торгувати дешевою робочою силою. У разі перемоги найперше, що обіцяє зробити Олег Ляшко – підвищити пенсії, зарплати та створити гідні умови праці, аби люди залишалися в країні та не виїжджали за кордон. Перше після президентських виборів я змінив бюджет і підняв вдвічі пенсії 5 мільйонам пенсіонерів, які сьогодні отримують 1600 гривень. Вони на ці гроші прожити не можуть. Мінімальна пенсія буде мінімум 3,5 тисячі гривень. А щоб не було такого, що мінімальні пенсії зарплати на 3 копійки, а ціни зразу на 30 гривень ростуть, відновлю державний контроль за цінами на ліки, на продукти і за якістю. Радикально збільшу зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, працівникам культури. Тому що коли розказують, що немає грошей, подивіться, які зарплати виписують суддям, прокурорам. Під час виступу він також зауважив на необхідності реформувати судову систему. Тільки що отут на порозі зустріла ваша місцева жителька Любов Алєєва. 15 грудня її рідну сестру вбили. Вона працює медсестрою, у неї 5 дітей. Той, хто вбив, ходить по сьогоднішній день. І куди вона не ходить, до прокуратури, до судів, до всього іншого, ніде правди не знайде. Чому? У неї немає плату, у неї немає волохатки, мішка грошей, і тому вона не може заплатити взятку судді і прокурору за те, що посадили вбивцю. Якби в нас була справжня судова реформа, вбивця не ходив би в Черняхові по вулиці. От я йду для того, щоб відновити цю справедливість і дати людям обирати суддів право. Наостанок лідер радикальної партії закликав підтримати його на президентських виборах 31 березня. Разом з Ляшком перемагаємо цю мафію, яка сьогодні не дає людям нормально жити. Дякую, що прийшли.